Біля школи у Кідрах зібралася майже сотня місцевих жителів. Переважно це батьки школярів. Вони хочуть, аби школа повернулася до очного навчання у середніх та старших класах. Бо дистанційне у Поліській Глибинці нормально не працює. На моїй вулиці, де ми проживаємо, Шевченка, взагалі немає інтернету в нас. Взагалі немає в нас новостройки. І мої учні на даний час взагалі не виходять на навчання. У нас навіть зв'язь погана. В деяких кутках села інтернет ловить лише на вулиці. Пан Володимир демонструє відео такого дистанційного уроку. Я проти цього. Я за те, щоб цього. Хай мій хлопець, хоч він і спокійний, хай він пройде з синяками, хай він цього живе спілкування. Як вчитель, хай навіть який він хороший, маєте змогу з кожним через онлайн, через інтернет. Через відсутність 80% вакцинованих працівників заклад змінив форму навчання з 23 вересня. У Кідрах чимало багатодітних сімей. Батьки пояснюють, для всіх школярів вдома бракує гаджетів та вільних приміщень. Мене багато дітей навчається, 6 школьників, треба кімнати свободні, а мене не дозволяє так, щоб стика було навчати дітей. Мене 11 клас, 9 клас, 7 клас, 5 клас, 4 клас і 3 клас. І йде на підгучку. Нам показують звернення про відновлення нормального навчання. Під ним підписалися 300 батьків. Документ завезли до Міносвіти та Офісу президента. Дочекалися лише відповіді з останнього. Це питання не їхня компетенція. На ці прохання нам ще, як то кажуть, нуль емоцій, нічого, ніякої відповіді немає. Батьки також зібрали заяви у школу, що вони не проти, щоб наші діти навчалися очно. Але на ці заяви така відповідь, як прийшла, як відмова від нашого директора. Далі є в планах скласти заяву в прокуратуру і в суд. І хай шукають винних, тому що порушується закон про освіту дітей. До батьків виходить керівниця школи, також підходить староста села. Присутнім пояснюють, що змінити щось не в компетенції місцевої влади. Що за очна форма навчання? І що дистанційка? Я порівнюю її. Це не форма навчання. Двічі виїжджав сільський голова наш, виїжджала начальник нашого відділу освіти. З ними працювали, з ними їх переконували, і лікар наша була присутня. А візи нині там. Рішення є рішення, постанова уряду є постанова, і я як керівник повинен це виконувати. Батьків почути не заспокоює. Вони заходять до фоє школи. Пояснюють, хочуть глянути в очі та поставити запитання невакцинованим педагогам. Зокрема, чи можуть ті організувати уроки для частини школярів, які не мають доступу до інтернету. Якщо вчитель дистанційно, він ж не може. І прийшло 3 учня в школу, і 3 учня в дистанційному. Він не може бути і тим урок давати, і тим урок давати. Ви виясняєте з керівництвом. Якщо керівництво скаже, що так, що дистанційне закінчили, ідіть, проводьте уроки. Ми будемо робити, ми робимо так, як нам бумажка пише. Проблеми з комп'ютерами та зв'язком підтверджує голова Канонецької сільради, до якої належить Кідри. Каже, з 4 шкіл громади 80% педагогів не вакциновано лише там. В свою чергу сільською радою було направлено листи до комісії державної та обласної і районної нашої, де ми просимо, щоб все ж таки нам дозволили на місцевому рівні приймати такі рішення щодо форми навчання. Тому що, що стосується Кідер, рівень захворювання на ковід не є загрозливим. На даний час тільки одна людина офіційно підтверджений діагноз ковід. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.